Проспав, зате з користю. Волонтери розробили мобільний додаток, який збирає гроші для бійців АТО. Суть проста. Якщо будильник на вашому телефоні задзвонив, а ви й далі спите, то гроші з вашої банківської картки автоматично надходять на потреби війська. Скільки вже зібрав добродійний будильник, знає Олексій Сімаков. И чтобы не высовываться из позиции, ты просто высунул, посмотрел, где бродит противник, и уже корректируешь огонь с закрытой позиции, совершенно не рискуя своей жизнью. Сейчас ребятам сделаем вот такой вот подарочек. Неподалік передових позицій під Донецьком – день приємних сюрпризів. Волонтери привезли сюди кілька тепловізорів, біноклів та оптичні прилади для розвідки. Без них ніяк, і нещодавні бої на одному з рубежів уже вкотре це довели. Противник как раз зашел с правой стороны, ребятам пришлось час держать бой, потом просто покинуть позицию, запустить туда противника и уже отбивать позицию более мощными силами. И это все из-за того, что не хватило одного простого тепловизора. А приборы ночного видения – это как раз то, что помогает солдатам защищать наш мирный сон. Да? Когда мы спим, они как раз смотрят, да? И они защищают нас. Аби ще більше допомогти українським захисникам на передовій, волонтери створили мобільний додаток-будильник для смартфонів. Його суть нехитра. Що довше спиш, то більше коштів перераховуєш на потреби війська. Чуть-чуть проспать можно работку, да? Это ради хорошего дела. Артем – автор ідеї і розробник додатку. Каже, за 3 роки чимало українців стали забувати, що на Сході триває війна і гинуть їхні земляки. Ты не просто так спишь, да? Ты все время есть те, кто за это платит. Да? Платят своими жизнями, платят своим здоровьем, силами, нервами и прочим. Да? И нам нужно каждый день отплачивать. Волонтерський будильник працює так. Треба прив'язати до нього свою кредитку і за кожне «ще трішки посплю» доведеться платити пожертву, розмір якої кожен обирає сам. Например, выбираем 20 гривен, выбираем дни, когда оно должно звонить. Если я хочу уже вставать, то я его поднимаю наверх, и тогда не списывается ничего. Но если я хочу еще поспать, мы опускаем его вниз и продолжаем спать. Деньги, которые мы выставили здесь, да, они списываются. 125 гривень я вже проспав і маю намір проспати іще. У мене півгодини сну 50 гривень стоїть. Усі проспані гроші збиратиме фонд «Повернись живим», що саме спеціалізується на приладах нічного бачення. Це дуже важливо, дуже креативно, дуже інноваційно. Того, що дуже не вистачає українському суспільству, яке звикло до волонтерів-благодійників, які постійно плачуть, ой, герої вмирають, ой, так все тяжело. А люди втомились від цього. Люди хочуть якось це робити більш позитивно. До слова, прокинутися буде нелегко, адже рингтоном добродійного будильника стала колискова. Проте в цьому є свій сенс, каже виконавиця пісні Саша Кольцова. Люблю засинати, коли ти поруч, люблю прокидатись, коли ти зі мною. Користь від колискової в тому, що коли ви переставляєте будильник з думкою «посплю ще 5 хвилин», звучить саме мелодія, яка вас присипає, щоб ви приспали якомога довше. Сногсшибательно. То есть как бы само стекло мне немного здесь. Самое главное, что есть шкала. Когда стекло, это замечательно, но когда есть шкала, это вообще бимба. Бійці під Донецьком не можуть натішитися новенькими гаджетами. Українцям бажають міцно і солодко спати, аби їм якнайбільше такого добра привозили. Лише за перший тиждень благодійний будильник зібрав майже 30 тисяч гривень. Дякую за такий чудовий подарунок. Спіть, подовше спіть і просипайте частіше. А ми будемо охороняти ваш сон. Олексій Сімаков, Олексій Мироненко та Ярослав Тихомир. Програма «Вікна» СТБ.